Голосування за проєкти громадського бюджету завершується вже сьогодні. Переможців цьогоріч обирають серед 67 запропонованих. Це 33 малих і 34 великих, тобто це фактично є доволі такі хороші показники. Є певна категорія лідерів, є певно 8-10 проєктів, які є такі доволі активні. Вони змагаються з собою, які ж проєкти переможуть і будуть реалізовані наступного року. Нагадаємо, на реалізацію проєктів у 2020 році запланували більше коштів, ніж, до прикладу, минулого року – понад 14 мільйонів гривень. Учасники голосування подавали свої ідеї за новими правилами. Оновилося положення по громадський бюджет, і положення передбачало, що можуть автори подавати лише проекти, спрямовані на покращення інфраструктури громади. Що проекти для того, щоб бути в переможцях, визначається переможець рейтинговим голосуванням. Але попри те, для того, щоб стати переможцем, проект має мати не менше 300 голосів, а великий не менше 500 голосів. А ще подавати проєкти та брати участь в голосуванні можуть жителі навколишніх сіл, які приєдналися до Тернопільської громади. До слова, цьогоріч рекордною є кількість голосів. Якщо минулого року за весь період їх було 15 тисяч, то станом на сьогодні проголосували вже 37 тисяч людей.